Ukrainian listening number 12 jokes from YouTube channel Англійський з Наталією Олексіївною. Українські усмішки. Тату, а це правда, що людина походить від мапи? Запитує дитина. Так, правда. Ну, тепер зрозуміло, чому їх так мало залишилося в нашому зоопарку. Наступна усмішка. До верхолаза, що закінчив класти 150-метрову заводську трубу, піднявся семилітній синок із сніданком. Спасибі, синку. Ну, я спускаюся, татусю. Добре, тільки дивися, обережно переходь вулицю. Наступна усмішка. Скажи мені, якого роду слово принцип? Чоловічого. Чудово. А як буде жіночого? Принцеса. Тату, чому це в тебе щоку рознесло? А це, душенько, гець мене вкусив. А що таке гець? Гець? А це, бачиш, муха, що на худобу сідає. Наступна усмішка. Що тобі, Михайлику, подарувати на день народження? Запитує мама. Ключі від буфету, де ти ховаєш варення. Наступна усмішка. Маленький син професора, побачивши на підвіконні двох горобців, запитав. Татусю, яка з цих пташок чоловіка, яка дружина? Професор серйозно відповів. Ось послухай, яка з них останньою замовкне, та, мабуть, дружина. Дякую за увагу.